30 квітня 2020 року на позачерговому засіданні Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у Смілі запровадили на території міста відповідно до законодавства додаткові обмежувальні протиепідемічні заходи щодо перебування громадян в громадських місцях у період з 0 годин 1 травня до 6 години 4 травня 2020 року та з 0 годин 9 травня 2020 року до 6 години 12 травня 2020 року. В Смілянському відділу поліції у Черкаській області проводити профілактичні заходи та посилити контроль за дотриманням у період святкових та вихідних днів підприємствами, установами, організаціями, гуртожитками, навчальних закладів та населенням обмежувальних заходів з протидії поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19, а також дозволила відновити роботу агропромислових ринків на території міста Сміла з забезпеченням дотримання вимог при здійсненні торгівлі харчовими продуктами на агропродовольчих ринках, відповідно до вимог головного державного санітарного лікаря України від 27 квітня 2020 року.